заслуговується до входу в адміністрацію. Що нас привело сюди? Ми всі хочемо перемоги у війні. І ми не хочемо, щоб нам Росія через нашу владу нав'язала якусь форму Штайнмайєра чи будь-які інші капітулянські форми, які змусять Україну прогнутися, забути про величезні жертви, які ми понесли на цій війні. За свої кошти відновлювати інфраструктуру зруйнованих міст, а також дозволити сьогоднішнім терористам бути представленим в українській владі. Ми не дозволимо цього! Хоча ми хотіли б почути, що таке формула Зеленського від самого Зеленського, а хоча б від його міністра закордонних справ. І це лише перша проблема. Друга проблема полягає в тому, що на засідання в нормандському форматі Росія їде з підготовленою позицією. На відміну від нашої сторони, їхня позиція чітка. Дякуємо! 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 Ну, насправді, ми всі розуміємо, ці, хто зібрались зараз тут, ми всі розуміємо, що ця війна гібридна, наголошена, вона перекинулась на територію Донбасу саме з Криму. І я багато зустрічався, сидячи в СІЗО Сімферополя, саме з тими, які не розуміли, як це може відбуватись. Ми стільки зробили для матушки Росії. Ми тут відвоювали Крим, ми поїхали на Донбас, там розпалили війну. Вони саме таким от спілкувалися саме от таким реченням, як я зараз говорю. Ми там розпалили війну. Ми там підняли російський флаг, російський дух. А їх запроторили до в'язниці там за крадіжки, за наркотики, таке інше. Це звернення має містить одну найважливішу тезу. Ні, ми не допустимо капітуляції. Це слово українського народу. Це наша мрія і наша відвага, і наша сила полягає в цьому слові. Я хочу підтримати слова, які сказав Мирослав Гай. Ми прийшли сюди підтримати українську владу. Ми прийшли сюди підтримати українську владу, якщо вона діятиме як українська влада. Якщо вона чутиме наш народ. Якщо вона чутиме нашу позицію. І в нашому зверненні є важливе 10-те положення, яке говорить про найважливішу річ. Який мир нам потрібен? Нам потрібен мир, який поверне нам українську землю, Криму і Донбасу. Нам потрібен мир, який поверне наших людей. Нам потрібен мир, який поверне наш суверенітет, безпеку і територіальну цілісність.